Вітаю, відкритий продовжує свою роботу, як завжди у цій порі. Новини у студії для вас працюють Руслана Козиряцька та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про події четверга дивіться просто зараз. У Мінохорони здоров'я оновили список зони епідеміологічної небезпеки. У червоній залишаються три регіони. Дніпропетровщина із 6 травня перефарбована в жовтий. За минулу добу в Україні від ковіду одужала 14 351 людина, а на це вдвічі більше, ніж кількість захворілих, їх майже 6 тисяч. В антилідерах залишається столиця, а також Донецька, Харківська та Рівненська області. А також Дніпропетровщина у нашому регіоні. За минулу добу виявили понад 500 нових випадків коронавірусу. Найбільше хворих у Дніпрі – 283. Загалом на сьогодні, кажуть медики, в обласному центрі зареєстровано майже 55 тисяч випадків корони. 48 329 пацієнтів. На амбулаторному лікуванні під наглядом сімейних лікарів знаходиться 5087 пацієнтів. На стаціонарному лікуванні – 767 пацієнтів з ковід. На сьогодні в місті отримали щеплення від коронавірусної інфекції 19 675 осіб. Ізраїль заборонив в'їзд українцям через COVID-19. Про це повідомило посольство Ізраїлю в Україні на своїй офіційній сторінці у Фейсбук. Для оформлення нового дозволу на в'їзд заявник має повторно звернутися до компетентних органів Ізраїлю. Крім нашої держави, до забороненого списку потрапили Туреччина, Мексика, Індія та Ефіопія. В українському посольстві, кажуть, звернулися до ізраїльської сторони за додатковими роз'ясненнями щодо встановленого табу. Жорсткі карантинні обмеження вводять і в Єгипті з 6 травня, однак вони стосуються виключно місцевих жителів міст та курортних зон поблизу Каїра, Олександрії та Середземного моря. Для туристів формат відпочинку залишиться звичайним, повідомили у прес-службі одного з українських туроператорів. Натомість ТРЦ, ресторани, магазини, парки та пляжі будуть зачинені до 16 травня. Реформа ринку землі. З 1 липня набирає чинності закон, за яким державні землі переходять у власність територіальним громадам та дозволяється покупка ділянок сільгосппризначення. Поки що купувати наділи зможуть тільки українці, фізичні особи і лише до 100 гектарів на людину. А з 2024 року приватні компанії – до 10 тисяч гектарів. При відкритті ринку землі заборонять продавати землі іноземцям до рішення референдуму, купувати ділянки поблизу держкордону та продавати землю офшорним компаніям. Серед особливостей ринку землі – перевірка покупця нотаріусом. Якщо він виявить невідповідність вимогам, то угоду не укладуть. Ціна на земельні ділянки буде формуватись за ринкових умов. Сьогодні вона визначена, законодавчо визначена як мінімальна, тобто не менше, ніж 30 тисяч гривень. Така реформа, вона вирішить декілька проблем. І одна із головних – це прозорість земельних відносин, збільшення надходжень до місцевих бюджетів, ну, як я вже казав, збільшення інвестицій в аграрну сферу. 20 гривень за годину паркування в середмісті. На сайті Дніпровської міськради виклали проєкт рішення, за яким пропонують збільшити вартість платних стоянок. Відтак, якщо документ затвердять на сесії, залишити авто на парковці зі шлагбаумом коштуватиме 20 гривень на годину, на інших же центральних вулицях – 18. Залишиться парковка й по 15 та 10 гривень, останні на житлових масивах та околицях міста. Сьогодні, 6 травня, представники громадськості та міськради мають провести обговорення документу. Принаймні, про це йдеться в додатку до проєкту рішення. Поки що про результати слухань у міськраді не звітують. Ні тиску на бізнес. Президент України підписав документ, за яким міські інспекції з праці більше не зможуть штрафувати підприємців. Тепер їх контролюватимуть тільки працівники Держслужби з питань праці. І якщо бізнесмени цьому радіють, бо кажуть, їх позбавили надмірного тиску, то представники міської інспекції з питань праці у коментарях доволі стримані. Бо переконані, нововведення призведе до тінізації зайнятості, а відтак міський бюджет недоотримує коштів. Тему продовжить наша Вікторія Журавель. У
Оштрафували ні за що. Так відгукується про міську інспекцію з праці підприємиця Олена. Вона перша з тих, кому дніпровські інспектори виписали штраф. Жінка має невеличкий кафетерій. Розповідає, перевірка нагрянула, коли власниця вийшла по сімейних справах та попросила родичку її підмінити. Та жінка, моя близька родственниця, яка стояла за прилавком, оказалась нетрудоустроеною, не оформленою офіційно. І от із-за цього пройшов весь інцидент. Штраф на мене наложили свише 100 тисяч гривень. Тому вимушена була йти в суд, доказувати, що я не так виновна. Гроші сплачувати не довелось. Так вирішили у суді. Захищав інтереси підприємиця адвокат Василь Підлужний. Каже, допомагав бізнесменам безкоштовно, бо вважає, що міську інспекцію створили в обхід закону. Адже в Україні існує Державна служба з питань праці, і вони мають такі ж повноваження, які в міськраді надали підпорядкованій ним структурі. Ми піднімали питання, що це не відповідає вимогам закону, оскільки заборонено дублювання функцій міської обласної інспекції з праці. Вони фактично дублюються. То ще тоді ми почали там оскаржувати там рішення відносно їх створення. І міську інспекцію питання її створення в жовтні минулого року Верховний суд підтвердив, що вона була створена незаконно. Адвокат каже, установу мали б взагалі ліквідувати, та працівники контролюючого органу іншої думки. На сьогоднішній день в то рішення внесені змінення і признаний документ недійсним, протиправним, вже не діє. Законопроєкт про ліквідацію міських інспекцій з питань праці нардепи подали ще у 2017-му. Розглядали та правили його більш ніж 3 роки. Коли закон все ж затвердили, представники Асоціації міст України направили звернення до президента з проханням не підписувати документ. Мовляв, таким чином місцеві бюджети втрачатимуть гроші. Підприємці кажуть, перевірки проводили одночасно 2 структури, а відповідно і штрафувати могли 2. У Дніпровській інспекції це заперечують. Принимаем решение о необходимости провести проверку по предприятию. Мы указываем, на основании какого документа мы принимаем это решение, и направляем письмо Гоструда. Гоструда является правообладателем программы, в которую вносятся данные о том, что инспектор по труду такой-то пойдет на данное предприятие. У них не может быть такой базы. Они не могут обмениваться даже этой информацией. Ну, может, оно и есть у них, но это будет нарушать требования закона, в том числе по защите персональных данных и так дальше. Торік дніпровські інспектори виписали штрафів на 858 тисяч гривень. Тепер же цього не робитимуть. Лише, кажуть, проводитимуть роз'яснювальну роботу, а інформацію про порушення передаватимуть до Держпраці. Та застерігають, недобропорядних підприємців тепер може побільшати. Вікторія Журавель, Василь Самовар, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий». А нова амбулаторія і житло для лікарів у центрі села Чумаки Дніпровського району будують медзаклад, бо нині Чумаківська амбулаторія не має власного приміщення. Орендує його у старій будівлі гуртожитку. Місцеві скаржаться на вузькі коридори та маленькі кабінети, а от обслуговує вона майже 4 тисячі людей, тож там вирішили звести сучасне приміщення. Нині будівництво завершують, підрядники готують фасад під фарбування, всередині прокладають комунікації, стіни обшивають гіпсокартоном. Далі шпаклюватимуть, змонтують сантехніку. Майже завершили роботи і в частині будівлі, де житимуть сімейні лікарі, також закупили сучасне обладнання та службовий автомобіль. Зводимо з нуля в регіоні сучасні амбулаторії. Мешканці зможуть отримувати якісні медичні послуги на новому рівні. Там будуть працювати місцеві сімейні лікарі. Можна буде здати аналізи, зробити кардіограму, щеплення. Не потрібно буде їхати в район, все на місці, в громаді. Дуже важливо, щоб буде у нас амбулаторія діяти. Тим більше можна не просто відвідувати лікаря, а й лабораторні дослідження здійснювати. Ми знаходимося на відстані від міста далеко, і відвідувати лікарню важко, особливо малозабезпеченим сім'ям та багатодітним, з маленькими дітьми. Фінал фестивалю «Студентська весна 2021 пройшов у Кам'янському. Власні таланти на сцені Академічного музично-драматичного театру імені Лесі Українки презентували студенти 8 навчальних закладів міста. Загалом 23 концертні номери. Як проходив гала-концерт, дивіться далі в сюжеті. Більш ніж місяць учасники «Студвесни» відточували свою майстерність, аби продемонструвати її у фіналі. І поки конкурсанти готуються вийти на сцену, у залі збирається група підтримки. Ми – Кам'янський державний енергетичний технікум. З друзями прийшли болівати за наших
однокурсників. Дуже хвилюємося за них. Сподіваємося, що вони покажуть це з кращого боку. Учасників оцінювали у 4 номінаціях: фольклорно-етнографічне, театральне, хореографічне та вокальне мистецтво. Переможців обирали у кожній категорії. В журі кажуть, визначитися з найкращими було непросто. Сьогодні приймали участь в фіналі 8 наших вищих учебних заведень. Нам було дуже складно определити победителів, тому що я на своєму листочку практично з 1 по 23 всім ставив хороші оцінки. І ось довгоочікуване нагородження. Усі учасники гала-концерту отримали дипломи лауреатів фестивалю, а переможці – статуетки та пам'ятні подарунки від спонсорів. Та найголовніше – звання кращих. Я виложила всі емоції, які я могла. Якщо чесно, я сподівалася на перемогу, але не на таку прям. Не на перше місце, там, на друге, на третє. Задоволення результатом, так. Да. Нам сподобалось виступати в цьому прекрасному місці. От і на такому фестивалі, як «Студентська весна». Фестиваль «Студентська весна» проводять у Кам'янському вже понад 20 років. Організатори кажуть, у 2020-му довелося відмовитися від конкурсу через пандемію. Та у 2021-му концерт вирішили все ж провести, але з дотриманням карантинних вимог. Молодь хоч і приймає участь. Для них це така, розумієте, платформа, такий майданчик, де вони можуть показати себе, презентувати свої навчальні заклади. «Студвесну», обіцяють організатори, проведуть і наступного року. Та доповнюють, підготують для учасників ще більше сюрпризів та подарунків. Анна Шостак, Сергій Суліма, Open News, телеканал «Відкритий». Такою була остання новина на цю годину. Я з вами поки що прощаюся. Більше новин ви зможете прочитати на нашому сайті opentv.media. Не забувайте про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь відкритим і гарного дня. І до зустрічі.